Береги. Таку назву має виставка чернігівського художника Володимира Наталушка. Від Полісся до півдня України глядачі мають можливість мандрувати картинами митця. Адже саме узбережжя морів та береги рідного краю передає він у своїх роботах. Ти від цього отримуєш якесь задоволення і бачиш, що це подобається тобі, а потім ще і іншим. Оце, мабуть, і є натхнення, а також, звичайно, це і навколишній світ, це і роботи інших художників. Краса Чернігівщини представлена у більшості робіт художника. Архітектурні пейзажі, природа та квіткові натюрморти передають неповторність краю у 61 роботі художника. Колеги митця в захваті від представленої експозиції кажуть, Володимир кожного разу вдається дивувати їх новими роботами. Тему вибрали, це Чернігівщина, звісно, він дуже, його зв'язь з місцевою природою дуже сильна, тому там і вдохновення він своє шукає. По-моєму, прекрасна робота. Очень прекрасно. Один із таких от небагатьох художників, який вірний пленеру і працює на пленері. І це видно в його творчості, тому що робота, яка написана на природі, її не спутаєш ні з чим. Експозиція робіт чернігівського художника Володимира Наталушка у виставковій залі Спілки художників України триватиме до 21 грудня.